без надії сподіваюсь. Сьогодні ці слова стосуються кожної з ось цих жінок. Кожна з них залишила вдома психічно хворого – сина, доньку чи когось із рідних. Вже третій місяць поспіль ці люди не отримують призначеної їм державної матеріальної допомоги. У мене дуже тяжко хвора дитина, вона хвороба Дауна, вона раніше була трошки інакша, а зараз в неї вже 29 рік і вона лежить постійно. То сидить, то лежить, піднімає, але вона описується, вона дуже-дуже тяжка. І памперси постійно треба, і та все, обхід повний. Отак відірвалася, погодувала і відірвалася трошки. Там нема мені нікому навіть доглянути її. Не прийти на зустріч жінка просто не могла. Тут її розуміють усім, бо в кожного вдома така ж біда. Психічно хворі рідні люди. Для догляду за такими інвалідами цьогоріч почали отримувати гроші, проте і ті 3 місяці тому перестали виплачувати. 1147 допомоги отримували. Це президент дуже добре дав. І вже хоч легше було, щоб ходити за тими дітьми, за тими внуками, бо то неможливо. На ті пенсії прожити і так далі, і ті ліки, і то все. До липня місяця ми отримували допомогу на догляд за цією психічною дитиною. Але від липня місяця ця допомога нам не виплачується. Також звертаємося в психлікарню за таблетками. Також нічого нам не дають по безкоштовному рецепту. Куди тільки не звертались люди зі своєю проблемою, пані Люба додзвонилась у міністерство. Відповіла жінка. Але вона дуже просила, щоб не казати, що вона піднімала трубку. Сказала, що виділено гроші. Це з Міністерства політики соцзахисту. Но до тої пори ніякої відповіді мені немає. І вона сказала, що виділені гроші, що на всі області виділені гроші, а ваше казначейство заблоковує. Дочка моя в Ходорові зараз живе, в чоловіка. І вона случайно зустріла жіночку біля універмагу. З таким хлопчиком вона йшла. І вона каже: жіночко, жіночко, почекайте, я вас щось запитаю. Вона каже: моя мама має такого, таку хвору теж сестру. Ви получаєте на дитину свою по догляду? А вона каже: я оформила на сина, бо я на себе не оформляла, на сина оформила. Получаємо 1100 з чимось, каже, получаємо. Чому ці люди перестали отримувати соціальну допомогу, нам у телефонній розмові пояснила начальник міського управління соціальної політики. Проблема, каже Марія Чашка, стосується не лише Тернополячої області. Вона всеукраїнська. Проблема із виплатою цих коштів пов'язана з тим, що кошти не надходять нам з державного бюджету. Виплачено вже приблизно 1,5 мільйона гривень такої соціальної допомоги. Проте вже станом на сьогоднішній день, окрім цього, ще є вже майже 800 тисяч заборгованості по таких виплатах. На цьогорічні виплати треба ще близько 2 мільйонів гривень, каже Марія Чашка. Про це і міські, і обласні чиновники не раз повідомляли у Міністерство соціальної політики та Кабінет міністрів України. Проте грошей так і не отримали. Шукати інше джерело фінансування не мають права. На це ми не шукати гроші самі, тому що це є державна соціальна допомога, яка виплачується з державного бюджету. І будь-яке інше фінансування є неможливим, тому що було б порушенням бюджетного законодавства. Не знають, де взяти гроші на життя та лікування і батьки хворих дітей. Як і те, як пояснити дітям, чому нема за що купити найнеобхідніше. Та дитина обездолена, нещасна, і воно кричить до мене: гап, гап, от я вже включила газ. За газ йде в мене більше 700-800 гривень. Ну, дитина хоче тепла, що я маю зробити? Кашляє він весь час. Ну, слаба дитина потребує. То от зараз отакий, такий перелом, йому ручку відіймає, йому ножку відіймає, йому треба натирання. Одне натирання тюби коштує 50 гривень, а йому наскільки, на 2 дні це натирання хватає. Боротися за життя та здоров'я своїх рідних люди налаштовані до кінця. Сьогодні вирішили писати скаргу у прокуратуру і вимагати пояснення у казначейства. Далі готові на кардинальніші дії. Ми будемо звертатися кругом до президента, кругом будемо щось робити, якісь акції, перекривати якісь дороги, виходити до поїзди, будемо перекривати. А що робити з нашими дітьми? Ну як жити?